І досі встановлюють результати у 210-му виборчому окрузі на Чернігівщині. Один із кандидатів оскаржує результати підрахунку дільничної комісії. Подробиці далі. 210-й окружком, єдині результати якого Центральна виборча комісія так і не оголосила. Черговий позов до Чернігівського окружного адмінсуду подав Борис Приходько, кандидат, який, за даними ЦВК, посів друге місце із значним відставанням. 6 серпня ОВК вже проводила перерахунок і підтверджено перемогу Сергія Коробченка. Його конкурент у суді вимагає визнати недійсними результати голосування на дільниці Козелецького геріатричного пансіонату. Даний позов, поданий кандидатом в народні депутати Борисом Приходько, не має під собою жодного підґрунтя, ґрунтується виключно на сфальсифікованих доказах, на мою думку, жодного підтвердження тим фактам, які викладені, тим доводам, які викладені у позовній заяві Приходько, немає. Інформацію про порушення виборчого процесу на дільниці спростували 7 серпня, кажуть адвокати. Тоді відбулася перевірка за участі депутатів обласної ради та правозахисників. Натомість вдалося встановити спробу підкупу мешканців пансіонату та підроблення підписів членами штабу Приходька. За цим фактом розпочати розслідування. Тиснуть на суд, фальсифікують докази з метою того, щоб визнати недійсним фактично голосування на цій дільниці. Вважаю, що Центральна виборча комісія порушує чинне законодавство, порушує Конституцію своєю бездіяльністю, тому що на сьогоднішній день вона не оголосила. Сергій Коровченко подав позов про бездіяльність ЦВК щодо неоголошення результату виборів у 210-му окрузі. Також кандидат оголосив про подачу заяв до ДБР і міжнародної спільноти і звернувся до Володимира Зеленського з проханням узяти ситуацію під контроль і запобігти впливу на членів ЦВК з боку штабу його опонента.